Назару 21, і він випускник університету внутрішніх справ. Тут навчався упродовж 4 років, аби тепер працювати у підрозділах кримінальної поліції. Можна сказати так, що це була мрія дитинства. Завжди мріяв працювати в якихось таких силових структурах і вважав це своїм покликанням. Підтримати Назара до Львова з іншої області у день випуску приїхали рідні. Батьки розповідають, за сина правоохоронця будуть хвилюватися. Бо робота нелегка, але його вибір підтримують. Ну він взагалі-то завжди марив поліцією. Всі діти малювали якісь судні малюнки, він малював у гаїшника на посту. Цьогоріч разом з Назаром підготовку в університеті завершують 247 курсантів. Усі вони – нова генерація української поліції. До університету вступили в буремному 2014-му. Я просто в таких зараз емоціях і перечуттях. Я думаю, що всі ми зробимо наше майбутнє трішечки краще. Усі випускники працюватимуть у правоохоронних органах. Кожен випуск є новий, тому що змінюється питання і організації освітньої процесу, і залучення нових систем і тренінгів. І ми відновили ту традицію проводити урочистості біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Біля стели Шевченку вони отримали відзнаки, попрощалися з прапором університету та випустили у небо голубів. На завершення традиційно підкидували угору монети. Кажуть, це ніби для того, щоб на погони падали зірки. Закон! Ні! І, як мінімум, присутніх у цей день дітей новоспечені правоохоронці щасливими точно зробили. Малечі копійки припали до душі. На що витратиш? На цукерки. На морозиво. Олег Галів та Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.